Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій. Всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном. Це відео із міста Суджа облетіло усі соціальні мережі. Однак військовим 99-го окремого механізованого батальйону була потрібна допомога, аби утримувати зайняті позиції. Тож у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів» почали збирати кошти на банку «Курск» командний збір. Коли хлопці зайшли в Курську область, безпосередньо, коли вони взяли під контроль «Газпром» міста Суджі, вони записали відео і скинули нам, але відразу попросили, що нам дуже необхідні певні речі, тобто реба і так далі, тому що коли вони йшли в наступ, їх дуже атакували впівдрони, і вони кажуть, ну, ми маємо велику потребу в цьому. Тому ось вам відео, підтвердження, що ми тут, і просимо запустити збір якомога швидше і на якомога більшу кількість. Планували зібрати 1 мільйон, однак вдалося ж близько 860 тисяч. Найбільшу кількість коштів задонатили айтівці та великий бізнес. Тож для них підготували листи подяки за допомогу. Збір тривав місяць, нам вдалося зібрати 864 206 гривень, але коли ми оголосили збір, на банку нам вдалося зібрати лише близько 60 тисяч. Інші всі донати – це були безпосередньо від бізнесу. У знак подяки військові передали волонтерам трофеї і Суджі. Благодійники планують, попри все, зібрати ту суму, якої не вистачає. Частину подарунків передадуть у музей, інші ж розіграють серед тих, хто допоможе закрити збір. Усі бажаючі можуть задонатити на офіційний рахунок організації з позначкою «Курськ». Нам багато хлопців вислали різних речей, дійсно трофейних. Це та ж сама табличка з «Газпрому» міста Суджа, це різні речі, аптечки військовополонених росіян. Навіть є такі саморобні речі, від яких ми були здивовані. Це, напевно, ми так розуміємо, що це робили їхні діти, оскільки видно, що це ручна робота, це якісь такі чи оберіги, чи що такого. Вони такі дерев'яні, круглі, де написано там «Мой герой», «Жду тебе», щось типу такого, і з георгіївською ленточкою. Частину придбаного волонтери передали відразу. Решту відвезуть захисникам України уже завтра. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».